згідно з договором між Україною та Російською Федерацією про російсько-український державний кордон від 28.01.2003 року, договор номер 1, та договору про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки від 24.12.2003 року, суда військово-морських сил, а також суда забезпечені та кораблі мають безпрепятственный проход Керченской протокою. Щодо лоцмана, готовы принять его на борт та следовать згідно планом про попередження про проход Керченской протокою, повідомлено за 4 години до початку проходу. Я, шхуна 175, как приняли, прием. Вас принял, до связи 16. Вельболь 354, я шхуна 175, на 6 годин 00 хвилин прохожу 11 мільну зону, слідую на 8.00, розпочинаю рух по Керченському протоці. Я шхуна 175, як прийняли, мені прийом. Такой панике, такое ощущение, что там пиздец контролирует все. О, я знаю, я понимаю, но попытки есть. Винта рулевую куда-нибудь, что-нибудь с ним. Ты не пытался его носом? Пытаюсь, он не подпускает. С лафетов попытался, вот пытаешься заливать его, нет? Я не у нас это, не фурочек.
Thank you.